частину будемо робити за рахунок благодійних коштів. Ви знаєте, що вже за перші 3 тижні, коли влада за 9 місяців не може закупити нічого для забезпечення хворих киснем, ми за перші 3 тижні спільно з нашим партнером, долучилась родина Луценко, закупили 12 кисневих концентраторів, 4 з яких першими поїхали в Рівненську область. Хочу наголосити, що це лише початок. Вчора ми уклали контракт, мій фонд уклав контракт вже на 75 додаткових концентраторів, і ці 75 концентраторів ми наповнюємо фонд, спробуємо довести їх до 200, щоб кожен лікар, який має сьогодні ліжко, обладнання, але не має кисню для хворого, мав звернутися до нас в фонд. Ми йому даємо цей концентратор, встановлюємо, він обладнаний, почищений, з трубками, з масками, і концентратор на 2 хворих і 150 хворих одночасно будуть врятовані нашими діями. Але ми наголошуємо, що це не може бути лише кроком щодо волонтерів, добровольців, благодійників. Ми примусимо, щоб влада нарешті почала робити ефективно використовувати кошти коронавірусного фонду.